Мої вітання всім. На календарі 31 січня. Про найважливіші події станом на цю годину пропонуємо довідатися у головному інформаційному підсумку доби. Тож, далі про таке. Відсторонили від посади. Рішення суду по ЦАПу. Напад на ТРК Тиса. Пограбування чи погром. Виплати дитячих. Плюси та мінуси. Отруєння чадним газом. Причини та наслідки. Агресивний собака. Напад на перехожих. Забезпечення теплом. Температурний режим у класах. Оновлені відділення. Ремонт приміщень. Щонайменше 7 українських вояків загинули за останні 2 дні внаслідок найбільшого загострення на Донбасі за останні кілька тижнів. Вони померли під час штурму сепаратистів Авдіївської промислової зони із застосуванням артилерії та танків. Поранень зазнало близько 30 військовиків. Українська сторона повідомляє про щонайменше 9 убитих серед бойовиків. Поранених українських вояків доправили до шпиталю у Дніпрі. На хабарі 4 тисячі гривень затримали посадовця Мукачівської райдержадміністрації. Прокуратура Закарпатської області спільною з управлінням захисту економіки Нацполіції викрили при одержанні неправомірної вигоди головного спеціаліста відділу містобудування, архітектури, ЖКГ, будівництва та інфраструктури Мукачівської РДА. Гроші чиновник отримав 2 траншами від закарпатця за сприяння у оформленні дозвільних документів на будівництво житлового будинку. Наразі вирішують питання про його затримання, проводять першочергові слідчі дії. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Що з цього приводу каже керівництво Мукачівської РДА, цікавилися наші журналісти, тож далі пряма мова. Це новий працівник в нас, він виграв конкурс. По конкурсу він пройшов всі перевірки, тобто там як конкурс на держслужбу, тобто перевірку очищення влади, спецперевірки і так далі, тому подібне. Голова райдержадміністрації запевнив, що всіляко сприятиме правоохоронним органам у слідстві по цій справі, тим більше, що вимагати хабарів час, коли державним службовцям підвищили заробітну плату і в силу останніх подій на сході країни користуватися службовим становищем неприпустимо. Я так поверхнево переговорив з представником правоохоронних органів і запевнив, що вся інформація буде надана, вся, яка потрібна, і співпраця в нас буде на 100%. Наразі стало відомо, що підозрюваний у всьому зізнався, тож йому загрожує максимум адміністративна відповідальність. Заступника міського голови Ужгорода Іштвана Цапа відсторонили від посади на 2 місяці. Таке рішення ухвалив сьогодні Ужгородський міськрайонний суд. Разом із тим суд ухвалив рішення довести до відома Генерального прокурора України інформацію про неналежне реагування закарпатським прокурором у справі про корупцію в Ужгородській міській раді. Про те, який запобіжний захід обрали Іштвану Цапу на засіданні, дивіться у сюжеті. Перенесене судове засідання у корупційній справі щодо першого заступника Ужгородського міського голови Іштвана Цапа розпочалось без запізнень. Цього разу, крім підозрюваного та його захисту, до суду з'явилась сторона обвинувачення. Розпочали розгляд справи із клопотання прокуратури щодо відсторонення Іштвана Цапа від займаної посади. Своє клопотання прокурор та слідчий мотивували можливістю впливати на ще недопитаних свідків, якими є працівники Ужгородської міської ради та депутатський корпус. У свою чергу сторона захисту, як і сам підозрюваний, вважають подібні припущення безпідставними та необґрунтованими. Ніяких нам, за моєю інформацією, ніяких доказів не вилучено. Всі основні документи, які цікавили слідство, вилучені. Тому якихось загроз тому, що я там на когось буду впливати, вилучати, нищити, переписувати, перемальовувати на теперішній час не існує. Заслухавши всі сторони, суддя йде у нарадчу кімнату для прийняття ухвали. Вона для підозрюваного стала не надто втішною, оскільки суд відсторонив Іштвана Цапа із посади першого заступника Ужгородського міського голови до 30 березня включно. Слідчий суддя ухвалив
клопотання задовольнити, відсторонити підозрюваного Цапа Ярослава Юрійовича 24-го тижня 171 року народження від посади першого заступника Ужгородського міського голови на час проведення досудового розслідування кримінального провадження до 30 березня 2016 року включно. Як розповів після ухвали сам уже відсторонений від посади підозрюваний, рішенням не надто здивований. Навіть якби суд відхилив це клопотання, я більш ніж впевнений, що для чистоти процесу ми б це рішення прийняли в межах керівництва Ужгородської міської ради. Після цього суд відразу розпочав розглядати клопотання щодо обрання запобіжного заходу уже відстороненому заступнику Ужгородського міського голови. Прокуратура просила тримання під вартою. В свою чергу захист, як і сам підозрюваний, запевнили у безпідставності таких кроків. Адже підозрюваний сам з'явився в обласну прокуратуру і не має наміру ховатись від слідства. Я набагато дисципліновано і з повагою до суду ставлюся до своїх обов'язків щодо участі в процесуальних діях, які визначені законом. Після більше ніж півгодинного перебування в нарадчій кімнаті суд таки не побачив обґрунтованих підстав утримувати під вартою підозрюваного та змінив міру запобіжного заходу на домашній арешт. Сам же Іштван Цап з цього приводу жартує. Каже, дружина буде задоволена бачити чоловіка вдома. Поспілкуємося з адвокатами, приймемо рішення. Тож виконуватиме його посадові обов'язки не знає, однак закликає слідкувати за цим процесом та запевняє, буде цікаво. Ну, там почнуться цікаві процеси зараз. У вас є якісь припущення з цього приводу? Що громаді хочете сказати? Нема жодних припущень, не будемо гадати на кавові гущі. Від сьогодні до 30 березня включно Іштван Цап не повинен покидати своє помешкання без дозволу слідчого або ж суду. Також підозрюваний повинен здати закордонний паспорт та інші документи, які дають змогу покинути територію країни. На студію закарпатського телеканалу ТИСА-1 напали. Про причини інциденту та кому заважала робота колег-журналістів – дивіться далі. Загалом пошкоджено 6 дверей, 6 замків, один замок на вікні, зламали решітку. Перший заступник директора закарпатської філії, Закарпатська регіональна дирекція ТИСА-1, проводжає нас по коридору, де вночі хазяйнували грабіжники. Тільки на ранок вдалося виявити, що в приміщенні регіонального телебачення проникли невідомі. Зайшли вони, вочевидь, через одне із вікон, де зловмисників навіть не зупинила металева решітка. Звідси було вкрадено загалом 6 блоків. Це транскодер, підсилювачі, синхронізатори. Загалом кажу, 6 блоків, загальна вартість яких складає 107 350 гривень. Здивувало телевізійників те, що крадіїв не зацікавили комп'ютери, камери, а також інші прилади, які знаходяться в кабінетах. Поцупили тільки стару радянську техніку, багату на кольорові метали. Наразі поліція намагається затримати зловмисників по гарячих слідах. Для регіонального телебачення це вже не перше пограбування. Востаннє грабували ТИСУ близько півроку тому. Тоді викрали саме потужний комп'ютер, а крадія так і не знайдено. І до інших подій. Парламентарі зареєстрували новий законопроект щодо мінімальної пенсії. Її планують підвищити до рівня мінімальної зарплати, встановленої на 1 січня 2017 року. Проектом закону пропонують встановити, починаючи із березня, розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, на рівні 3200 гривень. Водночас законопроект передбачає доручити Кабінету міністрів посилити соціальний захист населення, опрацювати питання щодо підвищення інших державних соціальних гарантій, у тому числі прожиткового мінімуму. Доручити Кабінету міністрів опрацювати питання перегляду видаткової частини Державного бюджету України на 2017 рік в частині зменшення обсягів видатків на утримання Верховної Ради України, Адміністрації Президента України, Кабінету міністрів, Міністерств обласних та районних державних адміністрацій, а також доручити Кабінету міністрів України посилити вжиття дієвих заходів із детінізації економіки, боротьби з контрабандою із подальшим спрямуванням отриманих коштів на виплату пенсій та соціальної допомоги. Цей законопроект є альтернативним до проекту номер 5724, яким пропонується встановити мінімальну пенсію на рівні 3000 гривень. Із січня цього року соціальний захист по-новому буде нараховувати виплати коштів на дітей. Це у першу чергу стосується суми виплат та правової її сторони.
Зокрема, вони будуть тимчасовими і кожні півроку доведеться підтверджувати своє право. З метою спрощення вилучена і довідка про склад сім'ї. Натомість це доведеться вказати у декларації. Детальніше про виплати у сюжеті моїх колег. Сьогодні у Закарпатській області на обліку більше 100 тисяч сімей, які мають право на виплату дитячих коштів. Тільки за минулий рік такі сім'ї отримали 2 мільярда 100 мільйонів гривень. Утім, виявляється, такою допомогою користуються не усі громадяни. Я не вихожувала ніякі допомоги. Не знаю, бо не треба. Батьки, які все-таки не відмовилися від державної допомоги, кажуть, що ці гроші суттєво не допомагають. Так, бо 860 гривень тепер на дитину на місяць не дуже. І та все, що для взрослого, і одяг, і обув. Дитячий одяг стільки коштує зараз, як і для дорослого. Однак цього року слід очікувати на дворазове підвищення виплат на дітей у травні та у грудні. В основному усі види державної допомоги призначаються з урахуванням державних стандартів. Для дітей віком до 6 років у січні 1355, у травні 1426, у грудні 1492. Дітей віком від 6 до 18 у січні 1689, у травні 1777, у грудні 1860 гривень. Для працездатних осіб у січні 1600, у травні 1684, у грудні 1762. Із січня передбачено нововведення у виплаті допомоги і для категорії фізичних осіб, які обрали спрощену систему оподаткування і є платниками єдиного податку. До розрахунку сукупного доходу буде включатися першої групи дохід на рівні двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, для підприємців, які є платниками єдиного податку другої групи, це два прожиткові мінімуми для працездатних осіб і відповідно для третьої групи чотири прожиткові мінімуми для працездатних осіб. Цього року держава розрахувала сплатити дитячі грошей у сумі майже 2,5 мільярдів гривень. Ці кошти будуть нараховані автоматично і без особистого звернення заявника. Але, як зауважує Любов Гула, усі види допомоги тимчасові і призначаються на півроку. Із закінченням цього періоду своє право на допомогу потрібно підтверджувати повторно. Мукачівці зможуть оплачувати за послуги із водопостачання через інтернет. Завершено впровадження програмного комплексу «Мегабілінг» у Мукачівському міському комунальному підприємстві «Мукачівводоканал». Тепер на сайті «Мегабілінг» і жителі Мукачева, крім особових рахунків Закарпаття Обленерго, можуть контролювати і особові рахунки із водопостачання та водовідведення Мукачівводоканалу. Можливість оплати буде додана, як тільки адміністрація комунального підприємства укладе договори із платіжними системами, а поки доступні всі інші функції – від внесення показань до листування із постачальником послуги. Користувачі, які вже мають облікові записи за особовими рахунками Закарпаття Обленерго, можуть додати особовий рахунок Мукачівводоканал, щоб використовувати один логін для контролю і за електроенергією, і за водопостачанням. Численні травми кисті рук, передпліччя, гематома на обличчі – такі наслідки денної прогулянки із собакою Ужгородки пані Ніни. На жаль, її таксу врятувати не вдалося. Деталі далі. Це відео із камер спостереження на вулиці Капушанській. Жінка, що повільно йде тротуаром, поверталася додому зі звичної прогулянки з домашнім улюбленцем – таксою на кличку Капа. Це пані Ніна. Розповідає, і не думала, що з нею може таке трапитись. Остановилась у двері, відкривається кодовий замок. І з правої сторони вискочила дуже агресивна собака і набросилась на таксу. Я пыталась таксу выручить, но эта собака вырвала у меня таксу и набросилась на меня. Поранила мне левую руку полностью и правую кисть и укусила за подбородок. А таксу вырвала и до смерти растрепала ее. Численні травми на руках та обличчі. Шестирічну таксу Капу врятувати, на жаль, не вдалося. Опоки собака безпощадно гриз маленьку Капу та її господарку, власниця оскаженілого пса навіть не думала щось робити. Спочатку ніби намагалася заспокоїти свого улюбленця, однак після того, як пес закінчив свою справу, втекла з місця події. Вона відвернулася і відійшла. От вибіжав мій зять, але вже було пізно, собака вже була розорвана.
Mm-hmm. Все, я обращаюсь ко всем, кто, может быть, знает эту собаку или хозяйку. Пожалуйста, сообщите. Освободите меня от трехмесячных уколов. Якщо собака здорова, значить мені не будуть колоти. Сьогодні пані Ніна у свої 79 років приймає курс лікування. Жінка змушена ходити на перев'язки, приймати антибіотики та ліки від сказу. Передпліччя, обох передпліччя і кисті. Хазяйка собаки абсолютно безвідповідально віднеслася до ситуації, не надала допомогу. Утікла із собакою, і ми вимушені в зв'язку з тим, що немає можливості наглядати 10 днів за станом собаки, назначити даний потерпілий антирабічне лікування. Зять пані Ніни обурений ситуацією. Не розуміє, як власниця пса могла бути такою безвідповідальною. Дивилися відеозапис, ну такі відомі кінологи, вони кажуть, що це однозначно, це видно по відео, що собака була натаскана на то, щоб нападати на маленьких собак або кішок. Неможливо сховатися в нашому маленькому містечку з собакою, собаку видно, людина повинна її вигулювати. Хтось десь однозначно бачив, і їх треба зупинити, тому що сьогодні це моя собачка, а завтра, можливо, це буде чиясь дитина. Жінка переживає неабиякий стрес через втрату, як вона каже, члена сім'ї. Про таксу капу постійно нагадують її улюблені іграшки вдома та у під'їзді на стіні краплі крові. Сім'я постраждалої у розпачі. Вони вже звернулися із заявою до поліції, аби притягнути до відповідальності власницю агресивного пса. Звертаються й до усіх небайдужих з проханням допомогти розшукати винуватицю. Жінку видно на відео з камер спостережень. У свою чергу скаженіла тварина була білого кольору із сірими плямами і відгукувався на кличку Блейк. Минулого тижня на Виноградівщині трапилася надзвичайна подія. Родина із Олешника, 52-річна жінка та двоє її онуків, 11 та 12 років, потрапили до лікарні. Попередня причина – отруєння чадним газом. Про стан потерпілих та що з цього приводу кажуть працівники Виноградівського відділення ПАТ «Закарпатгазу» у сюжеті далі. Ось будинок, у якому трапилась надзвичайна подія. Вдома нікого нема, тому поспілкуватися з господарями не вдається. Зовні ніби нічого не трапилось і ніяких слідів страшних подій тижневої давності не видно. Однак боятися було чому. Люди практично добу пролежали у загазованому будинку. Бабка з онуками постраждала. У неї там вона жила з двома дочками. Старша дочка буквально за день перед тим виїхала за кордон із своїм чоловіком, залишила двох дітей бабці. І була ще молодша донька, теж за день до того в неї щось стало погано із здоров'ям. І вона в лікарні опинилася, а свою дитину чоловік забрав до матері, щоб до другої бабки, бо не було сил бабку троє дітей, а там двоє. Тобто постраждалих могло бути і більше, і лише випадковість врятувала ще одну дитину від отруєння. А виявили всіх потерпілих сусіди, яким здалася дивною відсутність дітей у школі. Ми вже тоді почали думати, що щось не так, і почали дивитися детальніше до хати, і побачили, що дитина, одну з дітей побачили, що лежить в кімнаті. І сусіда прийшов із цим зятем, вони через заднє вікно якось зайшли, відкрили двері, потім другі сусіди поприходили і повитягували їх з хати. Наразі стан жінки задовільний, і за словами медиків, вона відразу прийшла до себе. З дітьми ситуація інакша. До нашого відділення 29 січня він переведений з реанімаційного відділення, де знаходився на лікуванні зі своїм братом та своєю бабусею. При переведенні до соматичного відділення стан дитини задовільний. На даний час він скарг не пред'являє. Проводиться лікування дитини згідно протоколів лікування даної патології. І я думаю, на протязі 2-3 днів ця дитина буде виписана на дільницю. Ситуація з іншим хлопчиком, в принципі, він, наскільки я знаю, з реанімаційного відділення переведений для дальнішого лікування в Мукачівську обласну дитячу лікарню. Отже, лікарі свої висновки озвучили. Тепер черга за Закарпатгазом. За коментарем звертаємося до головного інженера Виноградівського відділення. Я навіть не член комісії, я не можу вам нічого коментувати.
Угу, я зрозуміла. Тобто попередньо якихось даних, в чому причина була, не можете сказати? Ні, для того, щоб встановити, що причина, буде експорт працювати, буде якісь виміри робити, розумієте? Тож говорити про несправність газового котла, поки не оприлюднені офіційні дані експертизи, зарано. Однак спеціалісти зазначають, що багато власників імпортних газових пристроїв сподіваються на їхню якість і не враховують українських реалій. Напруга в електромережі змінюється у великому діапазоні або взагалі відсутня. Тиск газу низький, особливо в зимовий період, вода дуже жорстка і так далі. Тому радять проводити профілактику газових котлів щороку, бо береженого Бог береже. На Закарпатському Драгобраті горіли два будиночки курортного готелю. Світлинами із місця події діляться у соціальних мережах туристи, що відпочивають на гірськолижному курорті. Припускають, що пожежу спричинив непрочищений димохід. Як пізніше повідомили в управлінні ДСНС, над ліквідацією пожежі працювали 11 рятувальників із селища Ясеня та Рахова. Жертв внаслідок загорання, на щастя, немає. 31-річний закарпатець на Audi Q7 збив пішохода і залишив його на снігу. Чоловік від отриманих травм помер на місці аварії. Стався прикрий випадок 28 січня у Тячеві. Про ДТП біля АЗС у Тячівську поліцію повідомили очевидці, які описали Audi сірого кольору, що збила людину. 31-річного водія винуватця аварії невдовзі розшукали. Жителю Тячівського району оголосили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Тепер йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. На Закарпатті хотіли незаконно вивезти дітей за кордон. 30 січня на КПП Лужанка прикордонники зупинили особу без громадянства України, яка із підробленим дорученням намагалася вивезти своїх неповнолітніх дітей за кордон. Мати, прямуючи до Угорщини, надала на паспортний контроль нотаріальну згоду батька на вивезення дітей. Прикордонники встановили, що зазначений громадянин перебуває за кордоном і фізично не мав змоги підписати цей документ. Громадянку разом із дітьми передали співробітникам Національної поліції. У Мукачеві на вулиці Василя Проніна спіймали на гарячому чорних дроворубів. Працівники муніципальної поліції зафіксували 4 випадки незаконної рубки дерев і склали протоколи на порушників. Їм, як мінімум, загрожує фінансове покарання. Цьогорічна зима із лютими морозами стала сюрпризом навіть для жителів гірських сіл. У зв'язку із цим особливо гостро стоїть питання забезпечення теплом навчальних закладів. Наші журналісти відвідали кілька сіл Воловецького району, аби з'ясувати, чи нормальний температурний режим там у класах. Подробиці у Ірини Ковальчук. Другий семестр у школах Воловеччини стартував 16 січня. Чи комфортні умови для навчання, якщо за вікном мінус 20, вирішили поцікавитися у самих школярів. Завітали у навчальний заклад у селі Підполоззя. Взагалі, то температурний режим у нас нормальний. Ну, у принципі, у класі тепло. Навіть якщо жарко, то двері відкриваємо. У Підполозянській ЗОЖ навчається майже сотня дітей, у тому числі із сусідніх сіл. З теплом у нас все в порядку. На даний час ми перейшли на новий вид палива, альтернативне паливо, тобто пелетки. Абсолютно все добре. Як самі бачите, тепло, красиво. Так що питань до цього нема. Заїхали й у село Жденіїво. Тут школа 1-3 ступеня, у якій навчається більше 200 учнів. Тепло, коли без курточки. Файно. Ну, ж навіть жалко навіть, що вікна відкриваємо, дякую. Да, навіть буває жарко, що приходиться відкривати вікна. Працівники школи підтвердили, температурний режим у класах комфортний. У нас котельня, у нас газове опалення, в класах постійно тепло, ми то регулюємо, перевіряємо, ніяких жалоб не було. Від самого початку опалювального сезону в класах дуже тепло. У Воловецькому районі 19 загальноосвітніх навчальних закладів, спортивна школа та центр позашкільної освіти. Плом ви самі бачили, мабуть, що всі школи забезпечені. На енергоносії у нас забезпечення 100% на школи. Хочу сказати, що у нас 500 000 було з 1 вересня до 1 січня виділено. Я думаю, що так само піде і на цей навчальний рік. 500 000. Стараємося так, щоб, кажуть, наші діти не були хоча б тим обділені, що ми можемо їм гарантувати. Тож переживати школярам та їх батькам не варто. Діти мерзнути не будуть. Адже чиновники запевняють, економити на дітях не будуть.
На Закарпатті розпочнеться відлига. Про це повідомляє Закарпатський гідрометцентр. Протягом 1-6 лютого передбачається підвищення температури повітря в день 2-4 градуси тепла із поступовим підвищенням 3-6 лютого до 6-8 тепла. 1-4 лютого очікується опади від слабких до помірних у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Місцями туман, ожеледиться, налипання мокрого снігу. На річках області від 3-6 лютого очікується поступове підвищення рівнів води. На окремих ділянках переважно низинних районів очікується руйнування льодового покриву, утворення заторів льоду із швидкоплинним підвищенням рівнів води на пів-півтора метра. Уже незабаром маленьких пацієнтів Міжгірщини будуть лікувати у комфортних умовах. У дитячому відділенні триває капітальний ремонт приміщень. Також під час робіт тут вирішили проявити креативність. Про що йде мова та коли запрацює оновлене відділення – дивіться далі. Дитяче відділення у Міжгірській районній лікарні вже незабаром стане зразковим, переконані лікарі. Сучасний ремонт, металопластикові вікна. Про такі умови маленькі пацієнти Міжгірщини могли лише мріяти. Останній ремонт у нас зроблений у 1998 році, так що цей ремонт у нас був довгоочікуваний. В нас тепер замінені повністю вікна, двері, поставлена плитка, комунікації замінені, тепла вода є. Раніше умови перебування тут були далеко не найкращі. Через щілини в стінах можна було навіть зазирнути в сусідню кімнату. Зараз, хоч ремонт ще не завершений, відділення вже нагадує дитячий садок. Зі стін дивляться казкові персонажі, а в коридорі незабаром з'явиться дитячий куточок. Важливо, кажуть лікарі, щоб маленькі пацієнти були спокійні та почували себе у лікарні, як удома. У дитячому відділенні Міжгірської районної лікарні всього буде 12 палат. Під час ремонтних робіт тут вирішили проявити креативність. Стіни пофарбували різні кольори. Відділення розраховано на 28 місць. Зараз роботи вже на завершальній стадії. Проєктно-кошторисна документація зроблена була в 2014-му, кінці 2014 року. Ніяк не вистачало коштів у нас для початку, але, слава Богу, в минулому році ми стартанули. І фактично відсотків 70-80 ми знаходимося на фінішній прямій. Такі зміни, переконані лікарі, потішать як маленьких пацієнтів, так і їх батьків. Ну і, звичайно, в таких умовах комфортніше буде працювати і самим медикам. Мукачівський прикордонний загін долучився до флешмобу «22 Push-Up Challenge». Всеукраїнський флешмоб проводять на підтримку бійців АТО. Естафету мукачівські прикордонники прийняли від Чернівецького прикордонного загону і віджалися від землі 22 рази. У свою чергу прикордонники передали естафету своїм колегам із Чопського прикордонного загону. Мукачівський прикордонний загін в рамках проведення міжнародної акції «22 Push-Up Challenge» направлений на підтримання військовослужбовців. Упор для речі прийняти. Передаємо естафету нашим сусідам праворуч Чопському прикордонному загону. Приєдналися до всесвітнього флешмобу і закарпатські прокурори, аби підтримати воїнів та ветеранів АТО, і передали естафету Миколаївській прокуратурі. Прокуратури Закарпатської області приймають виклик. Всесвітній флешмоб 22 Challenge Push-Up 21-22. Все, закінчено. Слава Україні! Героям слава! Області. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 31 січня. Проте вже завтра у часі ви побачите. Об'єднання громад, ситуація на Виноградівщині, досягнення і плани, робота Закарпатської ОТЛ, секретний вертолітний завод, пам'ять про минуле. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. Тільки хороших вам новин. На все добре.